Рухомий склад міського електротранспорту продовжують оновлювати. Цьогоріч закупили 20 німецьких трамваїв. 14 із них уже курсують коліями міста. Також оновлюється тролейбусний парк. 9 нових машин працюють на маршрутах. Міські чиновники зауважили, що цьогоріч відкрили контактну мережу для тролейбусів на житловому масиві «Сонячний», а це збільшило кількість рухомого складу на маршруті. Серед мінусів виділяють те, що не вистачає кадрів, кондукторів та водіїв. Однак у дію запустили навчальний центр, який за рік може підготувати до 60 нових водіїв електротранспорту. У 2020-му посадовці планують створити тролейбусну лінію на Придніпровськ і на житловий масив «Перемога-6». Попри обіцянки заступника міського голови про повне оновлення трамвайних колій маршрутів 1 та 19 до 2021 року, мова поки не йде. Усе буде залежати від фінансування. Понимаете, что это очень серьезное финансовое вложение. Мы прорабатывали несколько вариантов предложений. Есть вероятность того, что наши объекты, в том числе и первый маршрут, в том числе и 19-й, возможно, 11-й трамвай, будут включены в финансирование по линии ЕИБа. И если этот случится этот момент, то эти объекты будут там в обязательном порядке.